є люди, є фамілії, є постаті, які є святими практично для всіх. Тому я вважаю, що сьогодні десь неправильно і несправедливо поступили, залишивши звання Героя України Романа Шухевича, який боровся тут, нас, на Західній Україні, на теренах, прах якого розвіяний тут на наших річках. І я виступив з такою ініціативою за погодженням усіх депутатів блоку Петра Порошенко. Я виступив з пропозицією повернути йому звання героя, бо властиво він є той герой, якого ми варто наслідувати сьогодні і дітям, і внукам нашим. У 2010 році президент Ющенко ухвалив це рішення про присвоєння звання Героя України посмертно Степану Андрійовичу Бандері, але зробити це так само під кінець своєї каденції, і на превелике жаль, я міг би зараз навести аналогію з нашим президентом, який, на превеликий жаль, тільки під кінець перебування свого, на мою, можливо, суб'єктивну думку, під вибори вирішив зробити, повернути це присвоєння, скасоване Донецьким окружним судом. Безмежно і безперечно радий, що наш депутатський корпус, власне, проголосував за це рішення, адже без перебільшення, мені здається, що це зараз є чи не історичне рішення. Я сподіваюся, що інші обласні ради так само ініціюють відповідно дане звернення і проголосують за. Дане рішення, воно зараз проходить перевірку в комітетах, але маю дуже велику надію, що, власне, наші звернення обласної ради посприяють пришвидшеному процесу розгляду і встановленню, власне, цього звання Героя України посмертно в законному порядку.